Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Компанія «Нібулон» планує при в'їзді в Матвіївку побудувати новий зерновий термінал. За чи проти жителів мікрорайону дізнавалась Ніна Булах. Геннадій Кирильченко більше 40 років живе в мікрорайоні Матвіївка. Чоловік проти будівництва терміналу. Каже, зараз будинок з видом на річку. Хоче, щоб так і залишилось. Переважно дмуть східні вітри. Постійно цей весь пил буде тут. Вони кажуть, що вони тут зроблять пляж. Хто на цей пляж піде, коли вся вода буде коричнева? Та люди наші всі проти. Уявіть, 24 години на добу – це буде гуркіт і все інше. Тут на берег приїжджають люди з міста з наметами, відпочивають. Тут їм ставлять контейнер. Звичайно, є безлад, але не такий, як тут буде. Маргарита Прусова показує на місце, де компанія «Нібулон» планує побудувати зерновий термінал. Ділянка розміром 5,6 гектари. Це є рекреаційна зона. Ми занепокоєні тим, що перевод нашої рекреаційної зеленої зони в промислову перекриє доступ до Матвіївці як до зеленої зони, яка зараз є єдиною у Миколаєві, яка є зеленою і у якої немає ніяких промислових забудов. І саме тому у нас живуть багато людей, які саме приїхали у город у поисках у цієї тишини, тиші, чистоти оцієї. Також від траси до у північному напрямку планується на ділянку у 2,5 гектари зробити відстойник для вантажівок. Це теж неприпустимо, тому що ця ділянка є дуже цінним природним осередком, тому що на цій ділянці росте рідкісна краснокнижна рослина, це ковиль краснокнижний, і це теж визиває занепокоєння населення. Вчителі школи номер 24 збирають підписи батьків та учнів за будівництво нового терміналу. Директорка школи Тамара Жеребцова говорить, компанія «Нібулон» допомагає школі з 2006 року, тому вирішили її підтримати, але роблять це в позаурочний час. Ми поважаємо думку кожного мешканця. Звичайно, що є і проти, є і за. Ми були за. Ми це робили не в робочий час, не використовуючи освітній процес. Коли я виступала в суботу на цих громадських слуханнях, я теж наголосила на тому, що я виступаю як мешканка, не як директор школи. Я ж теж маю на це право. Олексій Вадатурський, генеральний директор компанії «Нібулон», каже, якщо жителі мікрорайону не підтримають будівництво зернового терміналу, то Матвіївка залишиться без інвестицій і не розвиватиметься. Якщо буде тут супротив, зробимо все для того, щоб знайти інше альтернативне місце, але від цього Матвіївка залишиться з силікатним заводом, залишиться з тими неудобями, залишиться з тими прожектами, залишиться зі всім, так як через рік, через два, через три будуть багато людей ходити і просити, а чому ви в нас не будуєте, так як в інших регіонах України? На цьому участку, де ми плануємо будівництво, або планували будівництво, або ми вийшли з намірами на будівництво цього об'єкту, то в даному випадку там немає ніяких зелених насаджень, там немає нічого, крім незручностей і місцевих свалок, мусора. Там нічого сьогодні немає. От тому ми на вільній ділянці повністю запланували будівництво цього об'єкта. Повністю на вільній сьогодні ділянці, яка розташована буде за 100 метрів від першого вже забудови. Компанія «Нібулон» пропонує внести до генплану міста зміни щодо розміщення об'єкта будівництва на двох земельних ділянках. Це буде високотехнологічний зерновий термінал та майданчик для відстоювання вантажного транспорту.
Маргарита Прусова зібрала 1000 підписів проти будівництва терміналу. 70% опитаних жінкою жителів проти, 25% розділилися навпіл. Одні за, інші не визначилися. Цього тижня в міській раді планують провести громадські слухання, де жителі Матвіївки представлять свій екологічний проєкт. Замість терміналу – рекреаційна зона. Ніна Булах, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все, більше сюжетів о 9:30 я передаю слово студії «Нового дня». Побачимось!